Виникнення води на Землі оповите таємницею. Відомо, що вода у вигляді льоду є і на інших планетах – на Марсі, супутниках Юпітера, у кільцях Сатурна. Деякі вчені вважають, що колись Земля теж була вкрита льодом, проте згодом її надра дуже сильно розігрілись. Про цю теорію, гідросферу та багато інших цікавинок ти дізнаєшся у нашому відео. Вода – унікальна та дивовижна речовина. Окрім того, вона є ще й найпоширенішою на планеті. На Землі ти не знайдеш живого організму, який би не мав у своєму складі води або міг би обійтися без неї. На перший погляд, чиста вода – це проста речовина, що не має ні запаху, ні смаку, ні кольору. Проте вона має ряд певних унікальних особливостей, притаманних лише їй. Пригадай, у яких агрегатних станах може перебувати вода. Залежно від температури та тиску, вода на Землі перебуває у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Вона може переходити з одного фізичного стану в інший. Наприклад, вода при випаровуванні з рідкого і твердого стану може переходити в газоподібний і навпаки. Вода при нагріванні має здатність розширюватися, а при охолодженні – стискатися. Перетворившись на лід, вода збільшується в об'ємі. Ця властивість має велике значення під час фізичного вивітрювання. Замерзаючи у тріщинах, вода руйнує гірські породи, змінюючи рельєф земної поверхні. Ще однією властивістю води є те, що під час замерзання вона стає легшою та утримується на поверхні водойм. Це має важливе значення для природи, адже так вода захищає водойми від промерзання, а її жителів – від вимирання. Завдяки своїй унікальності вода найкраще поглинає сонячну енергію. Тепло, що накопичується у водах Світового океану, пом'якшує клімат нашої планети. Влітку океани охолоджують атмосферу, а взимку – нагрівають її. Вода – унікальний розчинник на Землі. Стікаючи із поверхні материків до океанів, вода розчиняє солі, вапняки, гіпс та інші мінерали. Отже, води Світового океану містять більше розчинних солей, ніж води суходолу. Гідросфера. Це водна оболонка Землі. До складу гідросфери входять три складові – світовий океан, води суходолу та вода в атмосфері. Світовий океан займає основну частину гідросфери, в якій зосереджено 96,5 всієї води на планеті. Ця вода солона, а тому й непридатна для пиття чи використання у господарській діяльності. Проте люди навчилися її опріснювати у разі потреби. Та все ж води Світового океану є основним джерелом вологи в атмосфері. До Світового океану належать океани, моря, затоки та протоки. Прісна вода міститься у водах суходолу й атмосфері та займає лише 3,5% гідросфери. Більш ніж половина прісних вод знаходиться у льодовиках, тому їх неможливо використовувати для потреб людини. Великою небезпекою для людства є втрата цих запасів через щорічне зростання температури повітря або так званого глобального потепління. Придатні для використання води знаходяться у річках та підземних водах, що є основним джерелом водопостачання. До складу внутрішніх вод відносять річки, озера, болота, льодовики, підземні води, штучні водойми, канали та багаторічну мерзлоту. Порівняно небагато води знаходиться в атмосфері. Вона може перебувати в усіх агрегатних станах та міститься у водяній парі, хмарах та атмосферних опадах.
Завдяки унікальним властивостям води, можливості перебувати у трьох агрегатних станах та переходити з одного стану в інший, у природі відбувається світовий колообіг води. Пригадай, що таке колообіг води? Колообіг води – це безперервний обмін водою між океанами, атмосферою та суходолом. Основною причиною утворення колообігу води в природі є різниця температур. Під впливом енергії сонця вода безперервно випаровується із поверхні світового океану та материків. В атмосфері із підняттям угору повітря охолоджується, а водяна пара конденсується, тобто перетворюється на дрібні крапельки води. Так утворюються хмари. Під впливом вітру повітряні маси, насичені вологою, переносяться. Та вже у вигляді опадів вода знову потрапляє на земну поверхню. Частина опадів одразу повертається до вод світового океану. Інша ж потрапляє туди після довгої мандрівки річками та підземними водами. Розрізняють мале і велике коло колообігу. Мале коло відбувається за схемою океан-атмосфера-океан або материк-атмосфера-материк. Велике коло відбувається за схемою океан-атмосфера-суша-океан. Запам'ятай! Гідросфера – це водна оболонка Землі. До її складу входять три складові – світовий океан, води суходолу та вода в атмосфері. До світового океану належать океани, моря, затоки та протоки. До складу внутрішніх вод відносять річки, озера, льодовики, болота, підземні води, багаторічну мерзлоту та штучні водойми. Вода в атмосфері міститься у водяній парі, хмарах та атмосферних опадах. Колообіг води – це безперервний обмін водою між океанами, атмосферою та суходолом. Розрізняють мале і велике коло колообігу. Хоч вода й займає аж 3/4 планети, варто пам'ятати, що її ресурс не є безмежним. Підписуйся на канал, щоб знати більше!